Нам знадобиться наш телефон, наше красиве личко і біла стіна. Так, нам на айфоні потрібно знайти аплікушку, яка називається ID Photo Application. Скачуємо її. Ось так вона виглядає. Натискаємо «Отримати». Чекаємо. Відкриваємо. Потрібно вибрати опцію «Сфотографувати камерою». Дозволяємо доступ до камери, нам відкривається камера. Далі ми мусимо себе сфоткати. Я краще зроблю на фронталку, щоб бачити, що я роблю. Ми вибираємо 35 на 45 мм. Ми вибираємо цей розмір. О, і тепер нам кажуть, зробіть так, щоб фото влізло в рамку. Окей. Робимо так, щоб фото влізло в рамку. Не впевнена, що це таке. Я зрозуміла. Тут є кнопочки, які нам допомагають розмір підігнати, і вони нам трошки вирівнюють фотку. Це, в принципі, непогано. Оці кнопочки 1, 2, 3. Тут ми пишемо «Завершити». У нас виходить отака фотографія. Цікаво, що обидва повзунки, які тут є... Іди звідси, я не хочу. Так, все, я не хочу нічого більше робити. Тут є якісь... Якщо нажати на магічну паличку, то зразу ти виглядаєш краще і тобі зрізають ці маленькі волоски, які стирчать. Все, дякую дуже за допомогу. Більше я нічого не хочу зробити, я боюсь щось збити. Тому нажимаємо «Далі». Так, тепер ми отими плюсиками і мінусиками регулюємо, скільки нам потрібно фотографій. Я додаю, щоб було 6 штук. І тикаємо зверху «Сохранити». Ура! І тепер, коли ми заходимо в наші фотографії, ми маємо отаку чудову історію. І ми можемо з нею йти в Росман. Йдемо в Росман. У Вроцлаві зараз гарна погода. Стало набагато тепліше, я вже навіть не вдягаю куртку. Ми зараз йдемо в Росман. Росман – це магазин з косметикою і побутовою хімією, мережевий, дуже популярний в Європі, і вони, в принципі, є багато де. Тобто знайти його, як правило, не так важко. І має він бути як і в великих містах, так і в менших містечках також. В Росмані я знаходжу ось такий фотопринтер і натискаю червону кнопку, щоб розпочати. Вибираю найпершу опцію видруку фотографій і вибираю розмір 10 на 15 см. Ми його встановлювали в нашій програмці. Далі я вибираю, що я хочу роздрукувати фото з телефону і вибираю спосіб під'єднання через кабель. І тепер я підключаю iPhone через кабель до iPhone, який прямо в тому апараті знаходиться. Так, тут я підключаю свій телефон і обов'язково телефон потрібно розблокувати. Про це буде підказка на екрані. Потрібно телефон розблокувати після того, як ви його під'єднали. Мені, на жаль, не вдалося якісно під'єднати телефон до принтера, про що я розкажу трохи пізніше. Тому я вирішила вибрати альтернативну опцію і під'єднатися з допомогою AirDrop, тобто Bluetooth. Я повернулася на крок назад і вибрала опцію AirPrint. Воно трошки просить зачекати. Нам потрібно зайти
фотографії, вибрати ту фотографію, яка нам потрібна, і натиснути спочатку на неї і натиснути на опцію висилання її кудись. І зараз ми вибираємо опцію друкувати. І далі воно нас просить вибрати, який саме пристрій буде нашим принтером. І ми вибираємо оцей принтер, який у нас вказаний на екрані, і натискаємо «Друкувати». І далі нам вилазить повідомлення, що друк передається на принтер. І ось так це все виглядає. І ми тепер бачимо нашу фотографію, яка є вже на принтері. Все, що нам залишилось зробити, це натиснути кнопку червону і передивитися, чи все розташовано правильно. Ну, тут по дефолту, в принципі, все було добре. Я натиснула кнопку «Продовжити» до кошика, і нам показує, що ціна видруку цієї фотографії буде 1 злотий 29 копійок, і ми натискаємо кнопочку «Купити». Перед тим треба натиснути галочку, що ми погоджуємося з клієнтським договором. І ура! Нам вилазить чек і розпочинається роздрук самої фотографії. Ви це можете почути по звуку. І мені довелось присісти і зловити свою фотографію знизу. Зараз я покажу. Ось тут вона у нас випала, і ми маємо фотографію. Тепер залишилося, що зробити, це піти на касу і її оплатити, тому обов'язково потрібно тримати з собою чек. Коротше, я дуже рада. У мене є фотографія. Я скажу так, роздруковувати за допомогою цієї штучки, яка втикається в телефон, дуже не рекомендую, особливо якщо у вас iPhone. Тому що в обох місцях, де я була в 2 Росманах, вона була там поломана, протерта, і нею, видно, дуже багато користуються, і вона не працює. Тому дуже класно роздруковувати за допомогою iPhone або Bluetooth, або на iPhone AirDrop. Тобто ти просто під'єднуєшся до їхньої мережі, навіть якщо в тебе немає інтернету. Якщо є, цей крок можна пропустити. Потім ти вибираєш фотографію, яка тобі потрібна, ту, яку ми зробили в першому кроці, і просто клікаєш, щоб її роздрукувати. І все, в мене є фотографія. На касі це коштувало злотий 29. Реально, це 8,5 гривень. Я не знаю, де в нас фото на документи можна роздрукувати за 8,5 гривень. В будь-якому випадку, коли я прийшла на касу, я б рекомендувала зразу йти на касу звичайно з касиром, не на касу самообслуговування, тому що каса самообслуговування все одно піщить і хоче, щоб касир підтвердив вашу покупку, і ви не можете зразу за нею розплатитись, тобто воно пікає, підходить касир вільний, пробиває це якось, тобто дозволяє зробити цю покупку, і потім на екрані все зникає і невідомо, що робити, як розплатитися. Тобто вони підтверджують і йдуть, а розплатитись невідомо як. Виявляється, просто треба ткнути в будь-яке місце на екран, і воно запропонує варіанти оплати. Вибрати оплату картою і оплатити картою. Тому я би радила відразу йти на касу з касиром і зразу розплачуватись там, і
Ну, просто не витрачати зайвий час.